Втрату відчула на собі ледь не кожна сім'я в Україні. Зрозуміло, що найважче було рідним Валерія Лобановського. Донька Світлана лише після смерті батька зрозуміла, якою видатною для всієї країни була його постать. К сожалению, я это поняла, наверное, слишком поздно. Только в траурной церемонии на стадионе «Динамо». Когда такое количество людей, я даже не могла подумать, что папа может любить столько людей. Коли Лобановський працював в Азії, Світлана привозила з Києва батькові не лише газети, журнали і книги, а й навіть записи засідань Верховної Ради України. Без інформації з батьківщини Лобановський просто не міг. Сьогодні земляки тренера мають можливість дізнатися про деякі факти з його життя у столичному ресторані-музеї «У метра». Мало хто знає, якою була перша машина Лобановського. Відвідувачі закладу думають, що це горбатий запорожець. Насправді, у 22 роки молодий Валерій став власником. Некоторі спрашують, може бути, це перша папіна машина. У папи була перша машина «Москвич», а це інтер'єр. Лобановський помер на робочому місці. Так, напевно, воліє піти з життя кожен професіонал. Інакше і бути не могло, адже без роботи він себе не уявляв. Єдиний розговор був у 2001 році, в декабрі місяці, буквально за півгода до його смерті. Він спросив у мене, у мами, як ми відносимося до того, що він залишить футбол, залишить «Динамо». Мы согласились, и мы были только за, но сделал паузу, он сказал, ну, если я не буду работать, я умру. 5 років немає з нами Лобановського, і стільки ж часу відбувається меморіал на його честь. У прем'єрному турнірі перемогло рідне метро «Динамо». Однак вже 3-й рік поспіль українська команда не може вийти до фіналу меморіалу. Як і рік тому, молодіжна збірна України під керівництвом Олексія Михайличенка посіла на турнірі 3-є місце. У першому півфінальному матчі наша молодіжка в основний час зіграла в нічию проти минулорічного переможця збірної Ізраїлю. Відсутність ігрової практики у «Шахтарі» Богдана Шуста далася в знаки вже на перших хвилинах. Такого метелика Богдану доведеться занести до власної воротарської скарбнички. Українці могли швидко відігратися, але на хворобу з нереалізацією пенальті, що захопила минулий ігровий уікенд чемпіонату України, захворів і Костянтин Ярошенко. У перерві Михайличенко зробив відразу 7 замін. Збірна заграла значно цікавіше. І як результат – гол Морозюка на 77-й хвилині. В основний час вболівальники голів більше не побачили, а ось у серії післяматчевих пенальті не витримали нерву у того ж таки Морозюка. Ізраїльтяни ж били влучно, тому і вийшли до фіналу. Не знаю, це як будто не я сьогодні бив, щось не своєю ногою. Чесно, дуже обідно. Я все перечеркнул, даже несмотря на то, что забил я в основное время этот гол, этим пенальти я все перечеркнул, весь исход матча. Да, были прорехи, но чувствовалось, виделась команда, чувствовалось, что есть какие-то наигранные связи, чувствовалось огромное желание. Ребята не приехали просто поучаствовать в турнире, они приехали выиграть. Наверное, никто не будет спорить, что по игре игра была выиграна, но, к сожалению, не всегда игра соответствует результату на табло. У матчі за 3-є місце проти збірної Молдови українці повинні були реабілітуватися. Спека, що заважала обом командам демонструвати швидкості, не давала спокою нікому. Арбітер матчу посеред гри навіть дозволяв робити 3-хвилинну перерву на водопій. Небезпека біля воріт обох команд виникала після розіграшів стандартів, чим в кінці першого тайму і скористалися молдавани. І знову після перерви збірна України заграла зовсім по-іншому. Цьому сприяли вихід на поле активних Антонова і Костянтина Кравченка. Ми були впевнені, що виграємо. Не знаю, навіть, може, вийшли, ми більш свіжі вийшли. Там у них пара замін була. У нас чоловік 7 вийшов на замену. Я думаю, це повлияло на результат.
Дуже швидко українці рахунок зрівняли. Антонов пробив на силу і влучив у ворота. Згодом Кравченко вивів нашу збірну вперед, а довершив перемогу Мандзюк, що відгукнувся на навіс зі штрафного того ж таки Кравченка. Позаду Михайличенка корисний для нього турнір, попереду офіційні матчі. Я думаю, що ми зіграли на хорошому рівні, і, в принципі, ми нікому не проіграли. Ми посмотрели нових ігроків, ми посмотрели нові зв'язки, тому він був для нас дуже інтересен і дав нам багато інформації. Це дуже важливо. Ну, а головний трофей вже другий рік поспіль дістався команді Ізраїлю. Підопічні Гая Леві у фіналі переграли віце-чемпіонів Європи сербів 2-0.